20 серпня на Краснопільському кладовищі Дніпропетровська поховали ще 14 невідомих бійців. Захисники України загинули в період з березня по червень поточного року у Донецьку, Дебальцевому, Дослідному, Щастя та інших зонах конфлікту. До сьогодні непізнаними все ще залишається 171 військовий. 159 з них знайшли спокій саме на Краснопільському цвинтарі. Всього з початку проведення антитерористичної операції в морзі Дніпропетровського обласного бюро судебно-медицинской экспертизы было доставлено 995 погибших военнослужащих вооруженных сил, сотрудников правоохранительных органов Национальной гвардии, а также добровольцев. Личности 596 были визуально опознаны и переданы родственникам. В результаті роботи об'єднаної бази даних ДНК-профілів були встановлені особистості ще 222 загиблих. 80 тіл за бажанням родичів були перепоховані вдома. Їх відвезли до Львівської, Чернігівської, Закарпатської, Волинської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Житомирської, Полтавської та Вінницької областей. Тіла 10 загиблих сім'ї вирішили залишити на Краснопільському кладовищі. В моргах знаходяться ті, які доставлені в июлі і в августі. Таких 27. Они будут, если не будет у нас совпадений, по ним не будет информации, то тогда следующее захоронение мы будем производить на следующей неделе, либо чуть-чуть позже. У департаменті нагадують, сім'ям, які шукають безвісті зниклих в АТО родичів, слід звертатися до слідчого відділу за місцем проживання. У кожному з них можна написати відповідну заяву. Після цього у рідних зниклого відберуть зразки ДНК. Результати внесуть в єдину базу даних Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України. Елеонора Сіндієва, об'єктив, 27-й канал. Сьогодні Тернопільщина зустріла тіло Геродя, загиблого бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади, уродженця села Забойки Тернопільського району Андрія Капчура. Його мобілізували влітку минулого року, проте вже наприкінці січня рідні втратили зв'язок з Андрієм. Довго його вважали безвісти зниклим. Рідні і знайомі не припиняли пошуків серед поранених і полонених, та усі зусилля виявились марними. Лише у травні тіло знайшли на місці бою у селі Санжарівка Артемівського району Донецької області. Все сталося на висоті 307,5 в районі Санжарівки, коло Дебальцево. Бій був 25 січня. Там багато хлопців полягло, в тому числі і Андрій. На жаль, йдуть кращі. Ці сторінки історії пишуться кров'ю. Спершу було тіло знайдене, але воно не було його. Пізніше вже ідентифікували Андрія. Андрій був дуже відповідальним, успішно виконував усі бойові завдання, каже Андрій Слота. Андрій був хорошою людиною, без ніяких питань, без ніяких прикрощів, виконував всі накази вчасно і ставився до роботи відповідально. Ми з ним були знайомі з початку серпня 2014 року. Привезли тіло Андрія з Дніпропетровська разом із тілами ще трьох воїнів з Хмельницької, Рівненської та Івано-Франківської областей. З 25 січня шукати по сьогоднішній день, чекати, це ви собі уявляєте, яке мама пережила і вся ця багатодітна родина, бо їх дійсно багато, вони дуже дружні. І така підтримка від них йшла, така. Вони вірили до останнього і надіялися, що Андрій буде живий, що він, можливо, в полоні. Для мами це велике горе, тому що як кожна мама, вона чекала до останнього, що її син повернеться живим. На жаль, ми привезли Андрія, і тут сумнівів ніяких немає. Нам дуже допомогли наші колеги з пошуком, з організацією всієї, це Дніпропетровськ. За офіційною інформацією обласного військомату, каже Олена Величанська, на сьогодні з Тернопільщини є ще один безвісти зниклий у зоні АТО та ще один полонений. На вулицях Чернівців з'явились білборди з фотографіями та словами спомину про героїв антитерористичної операції, загиблих на Східному фронті. До Дня Незалежності таких білбордів буде встановлено 20. Ініціатором такого вшанування загиблих бійців АТО до Дня Незалежності виступила міська влада. Виконавець робіт – одне з комунальних підприємств міста. Це була моя ініціатива, ми узгодили її з сім'ями загиблих.
І будуть встановлені ці бікборди, в яких присвячені і пам'яті загиблих учасників АТО, і загиблих чернівчан, Героїв Небесної Сотні. Це наша шана, наш обов'язок і нагадування для нас, в тому числі, що не все так іноді просто, як здається, да, що в країні йде війна, що за незалежність треба боротися, і люди віддають чернівчани своє життя. Білборди будуть встановлені поблизу адрес, де проживають рідні загиблих бійців. Допомогли дістати фотографії та дізнатися цю інформацію громадські активісти та вдова нацгвардійця Віктора Редькіна Оксана Дзубжицька. Вважаю, що на сьогоднішній день кожен житель нашого міста просто обов'язаний знати поіменно всіх погибших героїв. Знати, кому він обов'язаний за наступившее сьогоднішнє утро. Под мирным небом над головой. За то, что на сегодняшний день у нас у каждого есть возможность мечтать о том, чтобы куда-то поступить, больше заработать. А там, на другом конце нашей же страны, люди мечтают сегодня совершенно о другом. Вот я сегодня, например, разговаривала с сестрой своего мужа, она в Луганске, в Красном Луче проживает, и знаете, она совсем о другом мечтает. И странно то, что им уже год не платят зарплаты, она не сказала о том, что у нее нет денег, хотя там нет этих денег. Она мечтает о том, чтобы их не бомбили. Она боится о том, чтобы не снесли крышу их дома. Ми вирішили дізнатися, як розцінюють чернівчани встановлення білбордів по місту. Білборди, то це лишні гроші викинути. І все. Отмивання грошей, ліпше ті гроші би переслали в АТО, отам хлопцям. Оце так. Да. Ми нічого не думаємо. А чому? Такі самі, як ми з вами, 21-23 роки, хлопці померли, захищаючи нашу державу. Як ви вважаєте, ці білборди правильно, що ставлять по місту, чи ні? Чому? Ми не будемо коментувати. Певне, що правильно, щоб люди знали, хто загинув за мир, за те, що ми тут ходимо, заробляємо, дітки наші бігають. Певне, що правильно. Люди помнили, кто за них погиб, чтобы люди больше старались мир сохранять, не было вражды никакой. Обязательно такое надо делать. Старшому солдату Віктору Піцулу 23 роки, як і мені. Він віддав своє життя, захищаючи цілісність нашої держави. Таких білбордів по місту буде встановлено 20, аби пам'ятали, шанували та цінили. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Для бійців АТО це більше, ніж просто державні прапори. Вони просягнуті кров'ю та потом, адже оберігали воїнів в найгарячіших точках на сході України. У військово-історичному музеї відкрили виставку «Прапор бойовий». Представили 12 стягів із 7 підрозділів – 13-го та 41-го мотопіхотних батальйонів, 1-ї окремої танкової бригади, полку «Азов», окремої берегової артилерійської групи, батальйону спецпризначення «Донбас», ДУК «Правий сектор», спецбатальйону «Чернігів», Чернігівського прикордонного загону та прапор жіночої сотні самооборони. Так як зараз у нас нема бойових прапорів для частин військових підрозділів, тому всі надписи, з'являється, вони самостійно роблять на державному прапорі, пишуть назву своїх підрозділів військових. Стяг полку «Азов» пройшов бойовий шлях від Іловайська до Широкиного, від Старобишевого до Мар'їнки. Бійці сподіваються, що дивлячись на цей прапор через кілька десятків років, молоді патріоти згадуватимуть, як вони визволяли Україну. Він завжди нас гріє, ми пам'ятаємо, хто ми, що ми. От саме цей бойовий стяг. Я підкреслюю, він бойовий, він був з нами, коли ми штурмували Маріуполь, він був з нами, коли ми заходили в Іловайськ, він був в Широкіно, в багатьох інших місцях, де наші бійці забирали життя у наших ворогів і жертовно віддавали свої. Звичайно, любою ціною ти повинен його винести з бою, і що б там не було. Ще один стяг військово-морських сил передали з берегової лінії України. Прапор привезла до Чернігова журналістка та волонтерка Тетяна Миргородська. Туди ж бійцям вона повезла прапори, що подарували чернігівські воїни-афганці на урочистостях у День ВДВ. Зняли свій бойовий і тут же підняли прапор, подарований афганцями, і
той прапор, який вони зняли, а цей прапор, ви бачите, самошитий, вони самі зробили його, вони підписали тут же під камеру, як кажуть нам, і передали, сфотографувалися з ним. У військово-історичному музеї виставка прапорів триватиме кілька місяців. Потім стяги повернуться у свої батальйони. Сьогодні працівники «Укрпошти» вперше таким незвичайним способом відправляли лист. Ось так, за допомогою повітряних кульок, у кольорах національного прапору полетіло послання до України. У ньому були побажання миру та єдності для усіх українців. Це акція від працівників «Укрпошти», яка проходила не тільки на центральній площі Слов'янська, а й в інших містах України. Гелеві шарики з відкриткою, де написані слова пожелання від міської влади і предприятия «Укрпошти». Найголовніше, щоб всі в каждой частичке Украины мы знали, что мы одна страна, мы один народ, и мы вместе всегда. Это то, что должно объединить нашу страну и сделать все, чтобы максимально завершить эту войну. І слава Україні. До параду вишиванок долучилися працівники Словміськвиконкому, які залишили у листі свої побажання. Я написав любові та щастя нам усім. Слава Україні. Хотіла сказати, щоб кожен житель міста Слов'янська розумів, що він живе в чудесній, замечательній країні, яка називається Україна. І Слов'янськ – це український міст. І хотілося б, щоб жители нашего города чтили украинские традиции, понимали украинский язык, начали разговаривать украинским языком, не боялись. Прийшли підтримати працівників «Укрпошти» і мешканці міста, які дізналися про парад вишиванок із соціальних мереж. Під час запуску повітряних кульок люди висловлювали побажання один одному та Україні. Поздравити всіх жителів України, всю нашу країну з праздником. Україні пожелати мира, добра, благополучия. Щоб всім сім'ям жилось мирно, спокійно в нашій країні. Найголовніше в Україні – це мира, добра, об'єднання, мабуть, в місті. Тому що Восток і Запад в місті. Ми їх любимо, а вони люблять нас. Не всі прийшли на парад вишиванок у національному вбранні, адже придбати його в місті виявилося непросто. Діло в тому, що хотів вчора тільки купити вишиванку. Об'їздив Слов'янськ, нету. Зараз сказали, є, вроді би, у Нюрмагі. От сьогодні пойду куплю собі. Не було в мене вишиванки. Після урочистого відправлення листа біля виконкому Слов'янська був розгорнутий рушник єдності, який вишивався у 27 областях України. Також до Дня Незалежності на площі Слов'янська знову з'явився годинник з державним прапором. Шестирічна Світланка вже готується до школи. Її мама Юлія Олексійчук розповідає, дівчинка – одна з багатьох оржівських дітей, які так і не дочекалися обіцяного відкриття садочка у селищі. Тож дошкільну освіту здобували у найближчому селі. Так трапилося, що нам пощастило, що ми добиралися своїми силами в сусіднє село. Наша дитина ходила в садочок. Ось. Але в мене ще підростає ще менший синочок. Тому для мене це життєво необхідно, щоб діти ходили в садочок. Адже садочок – це не тільки режим, а ще й виховання, розвиток. Для мене це дуже необхідно. Селищний голова розповідає, на будівництво виділили 2 мільйони гривень з місцевого та районного бюджетів. І ще 5 мільйонів виділено постановою Кабміну. У 1998 році в зв'язку із банкрутством ДОКу цей садочок було передано на баланс селищної ради, але в зв'язку з тим, що підприємство розширювалося, санстанція заборонила його існування, так як фанерне підприємство, там і смоли, і тому не можна було, щоб діти займалися в цьому садочку. І з тих пір почалося ходіння і прохання жителів селища до різних органів влади з тим, щоб побудувати новий дитячий садочок. У 2006 році розробили проект будівництва, та через брак коштів у 2012-му вимушені були його переробити. Врешті будівництво таки розпочали, та фінансування вистачило лише на фундамент. Тож майже 3 роки він знову чекав. І ось на будівництві знову з'явилися працівники, а у закладу почали з'являтися стіни. Працюють тут і місцеві жителі. Я сам прийшов, прораба спитав, сказав, треба робочу. Я дуже радий, звісно, що строїть садочка. У мене внуки ростуть, якраз може вовремя построїти, будуть ходити, нічого не розвалюється.
Маленькій Поліні лише 8 місяців. Її мама сподівається, що поки доця підросте, і садок побудують, і місця у ньому вистачить. Бо ж розрахований заклад попередньо на 150 місць, тоді як дітей дошкільного віку в Оржеві вже 360. Оржів – дуже велике селище, і я вважаю, що дуже багато молоді, і діточок гуляють, прогулюються. Я вважаю, що дуже потрібно для таких малесеньких, і це ж до школи, підготовка. Каже, нам дуже, ми чекаємо з нетерпінням, так, доця? Поки роботи в Оржеві тривають, завершити будівництво планують вже у наступному році. Ірина Нечепорук, Артем Лаговський, новини Рівного. На дитячому майданчику активна та грайлива п'ятирічна Віка розповідає про свої будні у дитячому садочку. Я прийшла, то граюся, а потім йдемо на прогулянку, а потім приходимо з прогулянки і їмо і лягаємо спати. Ліва ручка у дівчинки помітно відрізняється. Рідкісне захворювання – лімфедема лівої верхньої кінцівки – лікарі діагностували дитині, коли їй був всього місяць. Мама Ірина зверталась до різних лікарів у Рівненській області, та окрім консультацій, медики ніяк не допомогли дівчинці. Ми звернулися до київських медиків. Спочатку ми звернулися в лікарню Шалімова. Там нас оглянув один професор. Він нам дав таку рекомендацію, що дитині потрібно чекати до 18 років і бандажувати руку, і все. І просто звернутися знову до них через рік. Ми приїхали до них через рік, результату не було, рука підросла, набряк також. Тож мама звернулася до іншої столичної лікарні. Там запропонували оперативне втручання. Ірина не наважилась на такий крок. Так як дитина є маленька, це досить небезпечно. Я боюся ризикувати здоров'ям моєї дитини. Я недавно дізналася, що є мами, які возять своїх дітей на лікування за кордон в Німеччину, які мають такі самі патології з судинами. Тому я звернулася в лікарню в Німеччині Фельді. Там займаються з такими дітками і з такими патологіями. Жінка надіслала в німецьку клініку результати обстеження дитини та фотографії. Іноземні лікарі підтвердили рідкісний діагноз. Нас чекають на 10 листопада 2015 року. Вартість лікування становить 9422 євро. Ця сума є дуже великою для нашої родини, тому ми звертаємося до всіх людей, які мають милосердні та чуйні серця, щоб допомогли мені зібрати кошти для лікування для моєї доньки. Там впродовж 3 тижнів на дівчинку чекає курс лікування, лімфодренуючий масаж та виготовлення спеціальної рукавиці. В нашій країні дитині ж не допоможуть, зволікати не можна. Дитина росте і постійно питає, от чому в мене така рука, діти також починають питати, чому тобі її не лікують. І мені дуже боляче слухати такі слова, тому що я не можу своїй дитині тут на Україні нічим допомогти, тому що нам просто нема до кого звернутися. Ірина дуже вдячна усім, хто вже допоміг її донечці. Частину коштів родина вже зібрала, але цього замало. Допомогти родині може кожен. Телефон мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити дівчинку до одужання та щасливого дитинства. І поки батьки шукають кошти на лікування маленької Вікусі, дівчинка молиться Богу за здоров'я рідних. О Боже, мій дорогенький, до тебе я ручки зношу. Для мами, для тата здоров'ячка прошу. Для всієї родини. Послухай, мій Боже, малої дитини. Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного. Вона пам'ятає Ольгу Кобилянську, Євдокії Лазарук понад 90 років. Жінка мешкає у Молодятині. У її хатині немає ні світла, ні газу. Сусіди розказують, що бабуся вміє відвертати град. А під час подій Майдану у неї почали світитися старі ікони. Ясниця така вдарила і все. А той маленький ясний був, то маленький того з Каляндри. А я так обігнула, то так ясний був, все що в середині Косволк. Євдокія Лазарук чи не єдина мешканка Прикарпаття, яка пам'ятає Ольгу Кобилянську. Тоді вона була маленькою дівчиною, часто приходила до родини священників Балицьких. В них і познайомилася з українською письменницею. Я ще маленька була, але все з братом ходила. Та й туди вона приїздила до нашого священника, і такі такі
так вони ніби вчили нас, тих молодих, щоб знали, аби дійсно вони розуміли, хто вони і що вони. Якщо вони є правдиві українці. Волосся кучеряве, білесенька така, ну дуже гарна, так ангел. Вершики говорили, робили концерти. Знання, набуті за життя, бабця Євдокія намагається передати наступним поколінням. Каже, саме знайомство з Ольгою Кобилянською неабияк вплинуло на неї. Письменниця стала прикладом справжньої українки, благородної та освіченої. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал 402. Идея создания киноленты «Road Movie Ukraine» принадлежит Ольге Петровой, украинке, ныне живущей в Германии. Режиссер отмечает, ее беспокоят события, происходящие на родной земле. Потому она предложила коллеге Луцу Янке показать реальную ситуацию в Украине, сняв документальный фильм. Режиссеры говорят, в путешествие отправлялись с опаской. Снимая год назад Украину, мы откровенно боялись. В Германии была показана картинка, что война в Украине повсюду. Но мы приехали, преодолевая свой страх, интуитивно чувствуя, что это не так. Режиссеры побывали в Украине в мае прошлого года. Они посетили 7 городов для того, чтобы пообщаться и познакомиться с людьми и узнать, как они осмысливают события, происходящие в их стране. Главная задача, по словам режиссеров, показать не политическое, а поэтическое кино. Не было задачи не разбираться, кто прав, не какую-то, да, в правде, не показать, свое мнение другим донести, не открыть какие-то глаза кому-то, нет. Хотелось познакомить Германию с Украины. За 17 дней, которые режиссеры провели в Украине, было отснято 32 часа материала. Ленту «Road Movie Ukraine» уже посмотрели жители Германии. По словам режиссеров, ее увидели более 1000 немецких зрителей. Планируется, что кино покажут во всех городах, запечатленных в киноленте. «Ми про нас» у Києві оприлюднили результати опитування, що думають українці про Україну. Дослідження показало, більшість вітчизняних респондентів асоціюють країну із корупцією, бідністю, неефективною владою та війною. Лише 16% опитаних у першу чергу пов'язують Україну із поняттям «батьківщина». Де сьогодні є Україна, яку вона позицію займає і, власне, що є головними перешкодами на шляху до Європейського Союзу. Із таким же негативним явищем, як війна, розруха, борги, на думку українців, асоціюють нас і у Європі. Така думка недалека від істини. Опитування в 6 країнах, найбільш населених Європейського Союзу, показало, що найбільше Україну асоціюють з війною – 46%, на другому місці – Росія – 18%, на третьому – бідність. Все-таки бачимо, що де в чому збігаються сприйняття України українцями і європейцями, але є і відмінність. Приміром, українці не відносять асоціацію Росії до, скажімо так, ключових. Корупція та діяльність олігархів – це, на думку опитаних, найбільша перепона на шляху до євроінтеграції. Відповідаючи на запитання, які головні перепони для руху України до ЄС, на першій позиції корупція в Україні – 84%. Діяльність олігархів та їх кланів – 72%. Третя позиція – недостатній економічний розвиток України. Але що тут дуже характерно, що от українці називають проблемою корумповану владу, якби відокремлюють себе від цієї влади. От влада погана, корумпована, а ми от такі білі, погнанські, хороші, ніхто з нас хабарів не бере, не бреше, не краде, не дає тим же хабарів. Тобто, це знову ж таки, це для мене це… Ця відповідь говорить більше, ніж те, що приховано, в цій відповіді говорить більше, ніж про те, що сказано. А от на питання, із чим би ви хотіли, щоб у ЄС асоціювало Україну у майбутньому, люди давали такі відповіді: заможна країна, європейські цінності, революція гідності та футбол. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Тим, що ми є передусім. Тому що, як казала Ліна Костенко, ми є тому, що нас не має бути. Нас весь час хотіли би знищити дехто. Але ми є. Звичайно, ми йдемо не так швидко, як хотілося б в тому напрямку, який ми обрали, але ми все ж таки йдемо, попри всі негаразди, попри всі проблеми. І я вірю в наше краще майбутнє.
Свободу здобули в першу чергу, я так думаю. Ну, може, для декого і для самих від себе, але в першу чергу від Росії. Ще один Майдан, я так думаю. Так, бо тому що, якщо не діяти якось правильно з цією владою, яка зараз є, кому ми обирали, на якому ми надіялись, наскільки я знаю, що вже більше 70% українців не готові зараз ще раз вийти на Майдан, але я думаю, що воно все-таки, я думаю, більше згуртує людей і, в принципі, незалежність. У нас і так є незалежність, але просто нам треба ворога вигнати з України, тоді ми будемо, напевно, відчувати себе більш впевнено. Незалежність починається з кожного з нас, тому що якщо ми будемо згуртовані, ми будемо йти другу на зустріч, один одному допомагати і будемо якісь більш терплячіші один до одного, до чогось проблем, бажань, питань, то ми, звичайно, залишимося всі разом. Якщо кожен буде думати за себе, то в кожній хаті буде своя якась автономна республіка і кожен буде думати, як мені жити далі, бо мені ніхто не допоможе. Достижениями українських пловців-паралімпійців на іграх – це наша гордість взагалі в країні. Властю, мабуть, вперше, так сказати, інтелектуальною, яка у нас зараз є. В спорті достиження України, якими можна гордитися. Не знаю, мені подобається все одно. Дуже свободолюбива країна, вона гостеприємна. На сьогоднішній день, якби, учитуючи інтереси всіх слоїв населення, ну, по крайній мірі, стараються. Мені обстановка, звісно, не дуже подобається. Я зараз довольна, що зараз мир слов'янський. Я цим горжусь. На сьогоднішній день я за Україну горда. По крайній мірі, те, що мир у нас тут. Наша країна розвивається в лучшу сторону. На сегодняшний день правительство выполняет все свои обещания. Затрудняюсь ответить. Я не знаю таких достижений, которыми можно гордиться. Наверное, открытости больше стало. Ничем не пишаюсь. Ну, чем можно пишать? Пенсии не добавляют, цены растут. Сделали гиперинфляцию. В три раза обвал долара, значить, ціни піднялися. Ну, що ти можна сказати? Значить, на одному полюсі вийшли сверхбагаті люди, на другому – ніщі. От що зробили за часи незалежності. Пишатися є чим? Надією. Ми зробили великий шаг, крок вперед. То, що ми подивилися, позбулися цього совкого менталітету і подивилися в Європу. Я прожив у Європі 12 років. І оце, я рахую, над цим повинна держава працювати найбільше. Тягнутися до кращого. Якщо чесно, то поки що нічим не пишаюся. Тому що дуже чаще стало жити і все. Але люди надіються, що щось буде добре від тої незалежності. Ви знаєте, що дійсно, що так. Якщо я пенсіонерка, маю 1200 пенсії, проробила 43 роки, то чим я можу пишатися? Тут є дійсно демократія. Не та демократія, про яку говорить, яка є в США чи десь в інших країнах. Тут дійсно людина може говорити, що вона думає, і робити те, що вона хоче. Звичайно, часто ці дії чи ці слова вони можуть осуджуватися чи неправильно сприйматися, але тут є ця демократія. І цим треба цінувати. Чим можна пишатися? Ну, я думаю, що люди більш вільніше стали. Там слово, ну, журналістів там більш свою думку можуть висловлювати. Люди можуть висловлюватись так само більш вільніше. Ну, а так, в принципі, не знаю, жити, я думаю, не дуже ліпше стало. Чи то, може, із-за тої війни, що воно так не дається. Ну, а так, в принципі, не знаю, в чому там звільнилось. Свобода явно більше відчувається. Що стосується віросповідань, що стосується поглядів. Я думаю, що зараз навіть молодь не боїться висловлюватись і говорити те, що вони хочуть. З Радянського Союзу трошки по-іншому було. Я думаю, що можна пишатися людьми, якось свідомість людей помінялася. Які стали всі більш патріотичні, всі стали якось так більш виражати свою любов до України. Ну, правда, можливо, не в якихось конкретних діях, можливо, навіть в тому, що носять вишиванки, співають українські пісні, ну, хоча б в цьому.
Я, во-первых, горжусь, что я украинец, родился на Украине. И насчет этого всего, это надо быть хорошим каким-то политологом, чтобы определить. А я простой человек, рабочий. Сложно очень сказать, конечно. Ну, можно гордиться тем, что мы, наверное, построили государство, у нас есть нация, которая вот за последний год показала себя. Конечно, хотелось бы большего. Ну, будем надеяться, что в ближайшее время нам удастся получить какие-то новые достижения, благодаря которым мы будем гордиться. Хотелось бы какого-то экономического благополучия, процветания, стабильности, уверенности в завтрашнем дне. Особо гордиться нечем, но, будем говорить так, мы все время в одну и ту же яму попадаем. Мы надеемся на новых правителей, что они в конце концов выведут нашу страну в европейское сообщество. А в конце концов заканчивается это дело тем, что возвращается все на круги своя. Непростой период был у Украины. И гордимся, наверное, достижениями нашими детьми прежде всего, потому что они очень развиты, они... Растут совершенно другое новое поколение. Они абсолютно не такие, как мы. У них поменялось сознание у наших детей, именно у наших детей. Больше, может быть, свободы, возможности ездить за границу. Может быть, открылись границы, горизонты. Скорее всего, вот в этом, наверное, только. Таких зрушень я ще не бачу, так, щоб аж зарплата мізерна, тим більше в Тернополі. Саме краще я знаю, що в Києві чи десь там є, а так, то зрушень фактично я не відчуваю. На собі, принаймні. Хіба патріотизмом тільки от простого народу, а більше нічим. Починає щось змінюватися потрошечки, якась боротьба з корупцією йде. От по Тернополю можу сказати, що гарно, бо ремонти почалися, дороги, бруківки, будівництва. Ось таке переважно. Може, там свободою слова трохи запахло в якійсь більшій мірі, ніж раніше? Напевно, тільки останні, коли Майдан пройшов, то вроді якісь зміни. А до цього, до Майдану, досягнень не було видно насправді. Ну, саме головне наше досягнення, що ми, скажімо так, склалися як країна. Що нарешті більшість людей все-таки відійшло від того Радянського Союзу, виросло вже ціле покоління дітей, для яких Україна – це батьківщина. А так, в принципі, ну, можна було б краще, але дуже шкода, що війна на Сході йде. Але все-таки це плата за те, що ми нарешті в нашій історії склалися як нація, що це вже третя чи четверта спроба нашої держави. І, власне кажучи, там з усіми цими негараздами, але це найбільш вдала поки що із всіх можливостей України створити власну державу, яка була в її історії. Чесно, подія така, що пишатися її нічим, тому що війна йде, а пишаюсь тим, що... Ніхто не думав, що так у нас люди підіймуться, от буде така патріотизм такий. Ну, що люди об'єдналися, піднялися і виборюють своє право на життя, щоб Україна була самостійна, щоб ми жили так, як люди. Оранжева революція, правда, це теж таке событие, мабуть, немаловажне, так як і Майдан. Тобто, це значить, що общественне мнение существує, як-то люди думають. Как объединиться, как что-то сделать вместе, как поменять на лучшее что-то. За мои 70 лет я ничего значительного не увидела. За останні роки народом. Трошки не пишаюся, що ми більше 20 років просиділи і нічого нормального не зробили. Але останній рік показав, що ми все ж таки є народ України і нам є чим, ким пишатись. У нас багато людей було, які підіймали народ, вели кудись, але... Як так? На кожного козака по два отамана, то не може конкретно виділитися. Нашу незалежність. Та що то не можу знайти здобуток. Одні негативи. Багатьох можна згадати спортсменів, а так, якби я маю на увазі економічно, чи на міжнародному, щоб ми в світі щось зробили, я так. Політ в космос першого українського космонавта.
Каденюка. Так? Ми стали признані в світі, хоч були ми колись і в ООН, всюди нас ніхто не знав. Тепер нас признають в світі як українську державу, як державу. І пишатися нашим народом, що в таку важку хвилину, в такий важкий час для держави згуртувалися, об'єдналися і не дають ворогу загарбати нашу територію. Никаких я не вижу достижений, абсолютно. Богатые богатеют, а бедные нищеют. Все плохо. Для мене беззаперечним досягненням України за часів її незалежності є передусім революція гідності, яка сталася наприкінці 2013-2014 років. І мені здається, що ніколи українці не відчували себе єдиною нацією, так як після оцих, на жаль, кривавих подій на Майдані у Києві. І наскільки ми полюбили свій український прапор, стяг свій національний, мабуть, вперше за всю історію незалежної держави в нас навертаються сльози, коли ми чуємо слова і звуки гімну нашого національного. Нічого хорошого немає і, ні, мабуть, не буде. Такое, как у нас правительство. Максимум, что я могу сказать, чего мы достигли, мы становимся более независимыми. Конечно, мы становимся молодыми, как бы молодой растущий организм, можно так сказать, наш. И у нас очень много проб и ошибок, поэтому пока есть ничего такого конкретного и значимого, наверное, скорее всего, и нет. Украина стала действительно независимой страной. Вот последние, наверное, события как бы это показали, подтвердили. То, что мы сейчас все стали сплоченными, более как бы дружными. И хотелось бы, чтобы все как бы было хорошо.